Скрізь в Україні сьогодні звучали автомобільні клаксони. Автомайданівці вийшли на майдани і вулиці найбільших міст України, аби виголосити свою єдність із Донбасом, закликали скласти зброю. Донбас говорив не силовим методом, а він говорив, щоб він сложив оружие. Розпочалася акція в Києві, за якийсь час її продовжили в Харкові, Одесі, Херсоні, Тернополі і Івано-Франківську. Вирушили активісти навіть до Луганська. Цієї миті вони разом із представниками ОБСЄ чекають на зустріч із представниками сепаратистів. Я призываю всех граждан сесть за стол переговора, жителей Востока, в частности сейчас Луганска, с Киевом, и поговорить, выявить те важные моменты, которые нужно исправить, и не стрелять, а договариваться. У мене чоловік уроженець з міста Донецька. Я не хочу втрачати свого чоловіка, який зараз мобілізований до війська. Я не хочу втрачати своїх дітей і я не хочу бачити материнські сльози. Ми обращаємося до всіх. І тим, хто стоїть зараз автоматом, де-небудь сидить в окопі, і тим, хто сидить вдома і боїться вийти, на самом деле. Давайте обрисуємо ті проблеми, які нас хвилюють.